Українці можуть отримати по 18 тисяч гривень за повернення з-за кордону. В Україні знову запускається програма стипендіальної програми Віднова Fellowship Ukraine». Громадяни зможуть отримати 18 тисяч гривень щомісячної підтримки за повернення з-за кордону. Ми хочемо підтримати тих, хто до повномасштабного вторгнення працював у громадському, освітньому та культурному секторі і був змушений виїхати за кордон. Але зараз хоче продовжити свою діяльність вдома. Йдеться в повідомленні. У рамках віднова Fellowship Ukraine 50 осіб зможуть отримати підтримку у розмірі 18 тисяч гривень на місяць протягом трьох місяців. Також додатково отримують разове фінансування 10 тисяч гривень на оренду робочих просторів, менторства чи навчання. Хто може взяти участь у програмі? Ті, хто після 24 лютого 2022 року виїхали за кордон, але планують повернутися до України в наступні три місяці і потребують підтримку у відновленні своєї професійної діяльності. Ті, хто після 24 лютого 2022 року поїхали за кордон, але повернулися до України за останні три місяці, щоб відновлювати свою професійну діяльність. Пріоритет надаватиметься активістам та професіоналам, які працюють за такими напрямками: культура та мистецтво, неформальна освіта, громадський активізм, екологія та охорона навколишнього середовища, незалежні медіа, подолання наслідків війни у суспільстві, соціальні інновації та соціальне підприємництво та захист правами людини. Подати заявку можна до 29 вересня 2023 року за посиланням, яке ви знайдете під цим відео в описі.